Що ж, ну а просто зараз ми долучаємо до ефіру нашого ще одну людину, яку ну під час цього карантину про неї дізналися, напевно, по всій країні. Це Анатолій Бондаренко, мер Черкас. Пане Анатолію, я вас вітаю. І давайте почнемо одразу з такого питання. От під час попереднього карантину ви зайняли таку дуже активну позицію, от проти того, щоб він був у Черкасах. Так, зараз ваша позиція, вона яка? Ви підтримуєте карантин? Ви його не підтримуєте? Чи може у вас немає виходу, тому от ви просто на нього погоджуєтесь? Давайте я скажу так, що у нас є велика кількість вільних ліжок у лікарнях. Я щойно якраз доповідав мені директор департаменту охорони здоров'я, тобто фактично на 50% нашої лікарні зайняті хворими. Ну і ви правильно сказали, а що в мене є вихід? В мене виходу немає, тому що, на жаль, на виконавчу владу я не маю впливу. Нашу думку, яку ми доносимо і стараємось доносити, в багатьох випадках вона не чує. Ну, от ми зараз вас чуємо. Перед тим ми спілкувалися з паном Сергієм Надовим, мером Тернополя. Він сказав, що він перебуває в діалозі з урядом. У вас є діалог з урядом? Та як він взагалі відбувається? Це односторонній якийсь діалог? Ви, наприклад, говорите їм про те, що у нас там половина ліжок вільні? Так, діалогу з урядом такого злагодженого я поки не бачу. Більше це монолог. Фактично можна сказати, що ми все дали, ми забезпечили там. Я читав, прем'єр-міністр сказав, що не втратили там велику кількість робочих місць і багато чого іншого. Але щоб зібрати, провести публічні консультації, це все зробити на загал, щоб люди зрозуміли, люди повинні розуміти, чому вони повинні дотримуватися. І ми готові, я навіть готовий виступати рупором виконавчої влади в цьому плані, якщо це потрібно. Але зрозуміло, що ми мусимо виконувати, тому що зрозуміло, що поліція штрафує, багато чого іншого. Але ми маємо свою думку на весь цей карантин. Ну, тому що його потрібно озвучте її тоді нам повністю, так, детально. Його потрібно було запроваджувати з 25 грудня, тоді, коли у Києві десятки тисяч людей були біля Єлені. Не тисячі, а десятки тисяч людей. От тоді було потрібно запроваджувати карантин, щоб не відбувалося цього. Ну, я розумію, що влада хоче загравати з громадянами і вирішили якраз після Різдва. Ну так, ну мені здається, якщо половинчати рішення, то він знову ні до чого не проведе цей карантин. Ну, зараз, тобто, ви абсолютно скептично до нього ставитесь, правильно? Я спокійно до цього ставлюся, і люди вже привикли, і скептично. Нічого це не дасть, тим більше захворюваність пішла на спад. Ну, я не знаю, вона пішла на спад, тому що велика кількість зрозуміла, що перехворіла безсимптомно. І, можливо, що стосується тестування. Там. Ну, потратили ми величезні кошти, зрозуміло, з бюджету, 105 мільйонів в попередньому році. Зараз, слава Богу, там декілька мільйонів нам дали на кисень. Ну, що таке декілька мільйонів для обласного центру? Це зовсім не про те, що ми хотіли отримати від держави. Ну, давайте на сам кінець ваш прогноз, власне кажучи, це у нас ви ж з урядом якось спілкуєтеся, можливо, у форматі монологу. Мій прогноз такий. Поки урядом будуть керувати іноземні корпорації закордонні, то поки будуть і такі карантинні міри, що можна буде купувати хліб, але не можна буде купувати, вибачте, презервативи. Тобто це не останнє, на вашу думку, у нас карантин цієї зими? На мою думку, це не останнє таке безглузде рішення, яке буде у нашій країні. Окей, пане Анатолію, почули вас. Друзі, нагадаю, що це Анатолій Бондаренко, міський голова Черкас, був з нами на зв'язку.